Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Катерина Репяхова викрила невідомі деталі про відношення свого чоловіка, українського популярного співака Віктора Павлика до пластичних операцій. Виявляється, Віктор був категорично проти будь-яких змін у зовнішності дружини. Колись він мені казав, якщо зробиш це або те, то я розведуся. Ну, виходить, не розведемося, зрозуміло. Він думав, що. Це працюватиме, але не працює складно, звикає. Я його довго морально готую, я не пораджуюся. Я ставлю перед фактом, і все розповіла вона в інтерв'ю. Катерина Репяхова зважилася лягти під ніж пластичного хірурга, бо давно мріяла про гарний ніс і підборіддя для того, щоб зробити ліпофілінг. Дружині співака довелося брати жирову тканину з живота. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Раніше Катерина Репяхова оприлюднила фото свого паспорта, на якому її просто неможливо впізнати. На знімку майбутня дружина Віктора Павлика позує у червоному піджаку та білій блузі з довгим темним волоссям. Вона також має виплетені брови відповідно до модних тенденцій того часу і чітко видно зроблені губи. Дивно, що Павлік з такими ультиматумами ще на розлучення не подав хоча, можливо, це тому, що і сам не. Святий так нещодавно піднялась хвиля шуму після того, як на одному з заходів до нього підійшли шанувальниці. Проте артист несподівано досить настійливо попросив їх не обнімати його або за спиною, або за плечима. Звичайно, фанаткам така ініціатива кумира припала не дуже б до душі. У ролику не можна розчути про що виконавець розмовляє з ними, але видно, як він акуратно прибирає їхні руки та жестами показує своє невдоволення. То це. Катерина його так муштрує. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.